Сьогодні у випуску. Ситуація з захворюванням на гострі респіраторні захворювання та грип в Ананівському районі знаходиться під контролем. Вшанування пам'яті жертв Голокосту. Вінок до пам'ятного знаку розстріляним євреям. Викладачі та учні Ананівської музичної школи імені Ніщинського провели вечір духовної музики. Ситуація з захворюванням на гострі респіраторні захворювання та грип в Ананівському районі знаходиться під контролем. Такий висновок можна зробити з доповіді головного лікаря Ананівського району Анатолія Койчева, з якою він виступив під час чергового семінару наради за участю міського та сільського голів Ананівського району. Принаймні, на теперішній час ніяких позаштатних ситуацій не виникало. Як повідомив головний лікар, в рамках заходів адміністрацією виданий наказ, який зобов'язує ретельно дотримуватись санітарно-епідеміологічного режиму відділень лікарні, введення масочного режиму, створення запасу медикаментів, розгорнення додаткових ліжок та ряду інших попереджувальних заходів. Як повідомив Анатолій Койчев, в порівнянні з минулим тижнем захворюваність зросла на 10%, що в такій ситуації практично є нормою. А те, що в розпал епідемії грипу школярі були на канікулах, на думку лікаря, сприяло стриманню росту захворюваності. Доповнив інформацію головний лікар центру первинної медико-санітарної допомоги Валерій Ченчик. Якщо брати по Ананівському району, то заболіваємость не перевищає порог. Вот по предыдущим годам. И обращаемость, согласно нашего мониторинга, который проводится еженедельно, то где-то процент увеличения заболеваемости, обращения к медработникам произошел где-то на 10%. Это не так-то много. Это до 100 человек за неделю обращаются к медицинским работникам, семейным врачам, семейным медсестрам, ФАПам, амбулатории. По структуре захворювань це 60-70% дітей та відповідно 25-30% дорослого населення. Але, як зауважили присутні на нараді сільські голови, подекуди через негоду та погане транспортне сполучення люди села просто не можуть вчасно звернутися до лікарні. Як запевнили медики, на місцях виявлення хворих та надання своєчасної допомоги під контролем. К нам не всі обращаються люди, не у всіх є можливість, це особливо люди у людей сельской местности, потому что это связано с погодными условиями, которые наблюдались предыдущие, последние две недели. Это не было возможности у многих людей добраться до амбулаторий или же до фельдшерских пунктов. А так, в принципе, если брать в селе, то в селе контролирует ситуацию фельдшер фельдшерского пункта, он знает своих жителей, он обходит этих жителей. Нами проводится ежедневный мониторинг как заболеваемости на грипп, так и детей первого года жизни. Поэтому, посещая такие семьи, естественно, видно, кто в семье болеет, а кто не болеет, есть заболеваемость или нет заболеваемости. На острі респіраторні вірусні інфекції або грип. Що стосується медикаментів, то тут ситуація не з кращих, але й не критична. Приходиться многим людям покупати медикаменти за свої гроші, а в принципі дітям ми виділяємо безплатно медикаменти. У нас є запас противовірусного препарату Таміфлю. Як запевнив Валерій Ченчик, усі хворі, які терміново потребують лікування, одержують ліки безкоштовно. А як обстоять справи з попитом наявністю медичних препаратів в аптечній мережі міста, ми побачили, завітавши до самих аптек. Черга невелика і відпускають людей швидко. В основному купують засоби захисту від грипу та ГРЗ. Я купляла сьогодні маску і ексиліцилінову масу в цілях профілактики. Внук в школу ходить просто, щоб... Взагалі, як ви оцінюєте ситуацію з грипом? Ну, складно. Переживаю, що не приніс теж школи нічого. За спостереженням завідуючої іншої аптеки, попитом користується дуже обмежений перелік медикаментів. Такої у нас епідемії грипу не наблюдається, і ажіотажа такого не наблюдається. Ви бачите, у нас є люди, але як звичайно, в порядку робочого режиму. Беруть жаропоніжаючі, парацетамол, аспірин, противогріпозні препарати, то хто, кому що подобається. В свою чергу провізори намагаються в повному обсязі і своєчасно забезпечити наявність ліків в аптеках. Ми стараємося, щоб було, як говориться, в повній мірі, наскільки це можливо. В даних умовах, в зв'язку з погодними умовами і в зв'язку з зростанням цін, може, медикаменти і є, але в зв'язку з тим, що вони зросли в ціні, не завжди люди можуть їх купити. Но мы стараемся заменить им более, как говорится, подходящие по их цене и по их
желанию. І хоча в зв'язку з підвищеним попитом оксаліну в УМАЗ та марливі пов'язки знайти в аптеках майже не вдається, проте вдаватись крайне ще не варто. Вихід є. У нас є бинти, якщо треба, є марля, так що марливі пов'язки можна зробити. Коли-то ми її робили самі. Оксалінову мазь можна замінити борною маззю або якимось жирним кремом. В принципі, це не столь важливо. В даному випадку важливо смазати носовые пазухи и носовые, и чтобы не попадало просто туда эти мельчайшие микробы. Они будут на жировой основе задерживаться. Так что, в принципе, действует это оксалиновая мазь. Так что можно заменить этими. Вийти з положення в наших місцевих условиях. Але головне, на чому наголошують медики, необхідність своєчасного звернення по медичну допомогу у разі прояву симптомів грипу. А до сільських голів звернулися з проханням надавати допомогу у транспортуванні хворих до районної лікарні. «27 січня Україна та світова спільнота вшанували пам'ять жертв Голокосту. На жаль, ті трагічні події не обійшли стороною Ананівський район. Серед сотень тисяч пам'ятників і пам'ятних знаків, які позначили місця масових розстрілів євреїв по всій Україні, і скромний пам'ятний знак в Ананівському районі – обабіч дороги Ананів-Жеребкове. Саме до нього, за ініціативою депутата Ананівської райради Давида Найфлеша, голова районної ради Валентин Мокряк та заступник Петро Зайкан, міський голова Ананіва Павло Маковецький поклали квіти та вінок як данину пам'яті та на знак ушанування жертв Голокосту. Як розповів Давид Найфлеш, саме на цьому місці в 41-му році гітлерівцями були розстріляні більше 350 євреїв, серед яких більшість старих людей, жінок з дітьми. Ми всі приїхали сюди для того, щоб почтити пам'ять і відмітити цей день. Тут похоронено більше 300 чоловік євреїв, розстріляні і похоронені, закопані в перші дні війни. В первые дни войны этих людей вывели сюда, закопали, расстреляли. Серед розстріляних тут, на цьому місці, були і рідні Давида Володимировича. І саме тому він, як ніхто, знає ціну людському життю. И для меня это много значит, вот этот сегодняшний день памяти, потому что здесь похоронена первая семья моего отца. Вот, и мы каждый год в этот день отмечаем этот день памяти. Мы 9 мая, вся моя семья собирается, приезжаем сюда, на эту могилу, и отмечаем эти дни памяти. Поэтому это надо всегда чтить, помнить. І дай Бог, щоб такого ніколи не повторилося. Віддаючи данину пам'яті невинним жертвам тих страшних подій, голова райради Валентин Мокряк наголосив на тому, що головне – не допустити повтору того, що тепер служить жорстоким уроком. Ті дні війни погибли і євреї, і українці, і поляки, і росіяни. І сьогодні незалежно, хто в якій партії, і хто в якій національності, ці дні скорботи ми споминаємо. І в майбутньому не треба допускати, щоб було в нас таких днів. В планах керівників міста та району встановити пам'ятник знак євреям, розстріляним в серпні 41-го року. За різними підрахунками, тоді було знищено біля 5 тисяч жінок з дітьми, старих та усіх, кого було зараховано до осіб єврейської національності. Викладачі та учні Ананівської музичної школи імені Нічинського провели вечір духовної музики. У зв'язку з погодними умовами та захворюваністю цей захід декілька разів переносився. А так як різдвяні концерти стали вже традиційними, то і бажаючих долучитися до світу прекрасного було багато. Колишні учні, батьки випускників, любителі музики високо цінують внесок музичної школи в культурне життя міста, а особливо – збереження духовності. Різдвяні свята ми чекаємо з великим задоволенням. По-перше, в першу чергу, тому що це сімейне свято, яке несе в собі тепло і таку своєрідну ауру для родини. А по-друге, вже традиційними стали концерти в нашій музичній школі, які нас навчають і вчать любити духовну музику. З року в рік змінюється покоління учнів школи. Та незмінним залишається щире бажання викладачів привити дітям любов до прекрасного, а дорослих залучити до пізнання світу музики, допомогти його зрозуміти. Наши концерты, посвященные Рождеству Христову, это традиционные у нас. Понятие духовности, оно нетленно, оно вечно. И мы всю свою жизнь стараемся детям нашим, учащимся, привить именно духовность.
Саме за допомогою класичної та духовної музики, завдяки працелюбності та терпінню викладачам вдається підтримувати постійний інтерес самих учнів та городян до заходів, які проводяться в музичній школі, часто та завжди є відкритими для усіх бажаючих. Така увага стимулює і педагогів. Дуже сподіваємося на, особливо в нинішнє час, на розвиття їх духовності. Вони це люблять, їм це подобається. Ці концерти завжди піднімають дух не тільки їх, але й нас. І взагалі люди, наш народ соскучился по такой музыке, по таким вечерам, где прекрасные стихи, прекрасное исполнение. Каждый год они просят, когда же будет этот концерт. И мы рады это сделать. Як зізнався присутній на концерті голова Ананівської райради Валентин Мокряк, він вперше доторкнувся до такого високого духовного світу. Щире захоплення професіоналізмом дорослих і маленьких виконавців виказали голова міста Павло Маковецький та голова райдержадміністрації Дмитро Маковичук. Не жалкували гарних слів і інші учасники заходу. А настоятель Ананівського благочиння Микола Ярем на знак подяки школі за велику роботу на ниві формування духовного світу підростаючого покоління подарував ікону. За висновком батьків, учнів та випускників школи, вона є культурним центром міста та району. Ананівська музична школа є культурним центром в нашому місті. Всі мої діти, четверо дітей, закінчили цю школу. І я вважаю, що вони отримали цю освіту для їхнього розвитку, всебічного розвитку музичного. І я дуже рада, що це дійсно такі концерти відбуваються в нашому місті для якби внесок в культурне життя міста. Єдиним недоліком, який значною мірою звужує можливості школи, є відсутність опалення у концертній залі. Тому взимку такі масові заходи, як цей концерт, доводиться проводити в екстремальних умовах. А вдячні прихильники, розуміючи труднощі сьогодення, все ж сподіваються на покращення умов праці та навчання у музичній школі. Хочу просто побажати їм успіхів і натхнення в такій гарній справі. І хочеться, щоб, звичайно, щоб побільше було глядачів, особливо дітей, тому що в такому маленькому приміщенні, якому зараз ми знаходимося, неможливо відчути всю красу духовної музики. Будемо надіятися на те, що це в подальшому буде в іншому приміщенні. Вивчити проблему та вжити заходів по її усуненню пообіцяли присутні на святковому заході керівники міста та району.